Це виборча дільниця, яка знаходиться на вулиці Варшавській, 58. Вона відноситься до великих виборчих дільниць, адже тут нараховується близько 2400 виборців. Станом на 11-го годину ранку тут ось така кількість людей. За словами голови цієї виборчої дільниці Оксани Франчук, комісія працює в складі 16 людей. На місці є поліцейський та пожежна охорона. Вчора на дільницю прибула комісія ОБСЄ, перевірили дільницю, обов'язково перевірили списки виборців. Запитали, як в нас проходить організація, чи немає жодних скарг. Скарг у нас не виявилося, все добре, дільниця працює злагоджено. Не дивлячись на те, що це сам одна з великих дільниць, жодних проблем немає, черг поки що немає. Як бачимо, люди підходять, не більше 2-5 хвилин займає людина в черзі. От, все добре, поки що немає зауважень. Прямий обов'язок кожного громадянина, достигши 18 років, і достай далі, там, ну, обов'язок кожного громадянина, особливо українця. Коли я прийшов, підійшов до стола зі своєю адресою, мені дали бюлетень, підписався у двох місцях, потім пішов, проголосував. Черг немає, такий час, що нікого немає зараз. Все зайняло 2 хвилини. Першим чином я вирішив проголосувати, а потім вже йти до церкви освятити вербу. За словами Оксани Франчук, дільниця працюватиме до 20:00. Зразу після закриття почнеться підрахунок голосів і складатимуть протокол, який передадуть окружній виборчій комісії. Наталка Кухта, Тарас Фомін, ЮА Львів.